це шматок дороги відстанню 6 км 200 метрів, який ми будуємо, почали будувати в жовтні минулого року, відбувся тендер. І те, що ви сьогодні вже бачили тут, це те, що зроблено від початку того, як погода дозволила вийти людям на роботу. Тут передбачені на цьому перехресті влаштування автопавільйонів на 5 людей для очікування транспорту, а зліва майданчик для розміщення вагового комплексу, для зважування в подальшому сільхозтехніки, з перегрузом йдуть машини чи ні, це тут буде влаштований такий комплекс. Виконані роботи по влаштуванню щебеневої основи нижнього в повному обсязі нижнього шару на 5 кілометрах. І зараз проводяться роботи по влаштуванню верхнього шару асфальтобетону. Ну, по плану у нас роботи до кінця року, але самі бачите, в зв'язку з тим, що дві фірми працюють потужно, ну, десь ще місяці півтора, мабуть, ну, якщо все буде добре, то ну, до кінця червня буде вже все виконано.